Добрий вечір, в ефірі телекомпанії «Ніс ТВ», як завжди у цей час, програма «Добрий вечір», у нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Дмитро Лазарєв, директор департаменту з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Дмитро Анатолійович, ну, власне, є спеціальна тема для розмови, а саме, вчора відбулося публічне обговорення проєкту нової структури органів виконавчої влади Миколаївської міської ради. Ви очолювали робочу групу, яка безпосередньо створювала цей проєкт. Ну, власне, про цей документ і поговоримо. Що це документ, як довго він створювався, хто був причетний до безпосереднього написання? Дякую за висвітлення такого слушного питання. Хочеться багато чого розповісти, пояснити, вимовити свою думку. По-перше, хочу сказати, що був керівником цієї робочої групи і є. Я відповідно до розпорядження Миколаївського міського голови від 15 січня. І виступаю я тут зараз у ролі не директора департаменту з надання адміністративних послуг, це важливо, а як керівник саме цієї робочої групи. При зміні складу цієї робочої групи вона була суттєво розширена і складалась в рівних відсоткових долях з представників, керівників цих структурних підрозділів та представників від кожної політичної партії, представленої в Миколаївській міській раді, та непартійних, у нас три таких депутати. Чому це було зроблено так? Тому що, ну, мабуть, представники народу знають, що потрібно народу, і це депутати, і менеджери, керівники своїх структурних підрозділів також мають право висловлювати свою думку стосовно стратегії розвитку тих структурних підрозділів, які вони очолюють. Після трьох засідань і дуже змістовного вивчення великого обсягу документів, я маю на увазі профільних законів, якими керуються спеціальних законів кожного підрозділу, положень цих структурних підрозділів, розподілів обов'язків, посадових інструкцій, ну і взагалі здорового глузду та вимог чинного законодавства і, ну, необхідності населення, ми створили проєкт цієї структури, яку не презентували вчора, а саме обговорювали як проєкт. Тому вона ще не закінчена на 100%. Зараз в результаті того нашого обговорення до нас дійшли ще і письмові звернення з зсилкою на нормативні акти, які ми там певною мірою могли не врахувати. Це все ми вивчимо і на виконання цього доручення представимо цей документ, власне, на вивчення міському голові. Серед таких, ну, основних новацій. Навіть не новацій, я хочу сказати, принципів, на яких будувалася структура. По-перше, це законність. Остання наша структура була розроблена декілька років тому. За цей час дуже великий об'єм нормативної бази змінився дуже динамічно. І для того, ну, просто деякі функції нівелювались, деякі функції делегувались від органів державної влади до місцевого самоврядування. Деякі вже, ну, закінчили своє існування. В деяких збільшилась потреба, попит, в деяких зменшилась потреба, попит. Мені це відомо, бо ми якраз і є той департамент, який постійно на собі відчуває оці зміни законодавчі, оці зміни настроїв і попиту серед населення. Окрім цього принципу, ще був принцип унеможливлення дублювання функцій. Тобто всі ми розуміємо, що на прикладі департаменту житлово-комунального господарства, районних адміністрацій, і, ну, наприклад, там деяких комунальних установ, комунальних підприємств, дуже багато дублюючих функцій. І кожного понеділка я приймаю участь в апаратній нараді під головуванням міського голови, і коли виникають те чи інше питання стосовно якихось зламаних об'єктів, там, поламок комунікацій, там, недостатньої якості прибирання зелених територій, там, відсутність зелених насаджень, там, де вони будуть. Тобто якісь такі питання, що ми бачимо? Ми бачимо, коли тут таки починається пінг-понг, коли всі вказують вказівним пальцем на іншого,
кажуть, це його, ні, це моє, то давайте розберемось. Ну так, да, власне, тобто... ця історія про дублювання повноважень між районними адміністраціями, там в частині догляду за зеленими насадженнями, в частині ремонту, обслуговування, наприклад, там дорожнього покриття. Ну, це постійно на слуху, не один рік. Маємо масу закидів від активістів стосовно цього. І, очевидно, це також тепер планується впорядкувати. Це і спричинило увагу саме зараз до зміни цієї структури органів виконкому. Дійсно, у нас багато підрозділів, які контролюють виконання робіт. А стосовно самого виконання виникає дуже багато зауважень, дуже багато питань. Особисто від себе я наголошую, як юрист за фахом, хочу сказати, що в мене виникає таке дуже важливе питання, як у нас не існує районних рад, у нас не існує районних виконавчих комітетів, але існують районні органи адміністрації району. Ну я ж правильно розумію, що в запропонованому проєкті структури вони залишаються? Вони залишаються і несуть собі функцію з обслуговування. Тобто підрозділи, які відповідають за якесь там нове будівництво або за зелені насадження. Ну, наприклад, беремо управління капітального будівництва. Тобто вони будують, здають об'єкт і передають в районні адміністрації на місця для того, щоб вони обслуговували саме. Тобто немає слова вже на балансі, не на балансі, тобто є на обслуговуванні. Тобто у кожного майна є свій власник. За цими власниками спостерігає управління комунального майна, районні адміністрації, очі мера на місцях, очі і вуха мера на місцях, які більш знають, володіють, які можуть швидко зреагувати з питань саме обслуговування. І до цього ми йдемо. Штатна кількість людей, які працюють в районних адміністраціях, в зв'язку з тим, що вони перетворюються на очі, а фактично якісь функції йдуть до інших структурних підрозділів, штатна кількість в районних адміністраціях залишається сталою, чи вона буде зменшуватися, чи в якій частині буде збільшуватися? Запропоновано штатну чисельність районних адміністрацій зменшити і передати повноваження до органів, новостворених або вже існуючих оптимізованих, разом із штатною чисельністю і з тими фахівцями, які вже працюють на цих місцях, тобто разом в равній пропорції. Добре, на що я зверну увагу. Запропонована ліквідація департаменту житлово-комунального господарства та створення підрозділу, який буде займатися питаннями інфраструктури. Поясніть, що зміниться, крім, власне, назви. Ну, на мою особисту думку, саме розуміння і саме слово ЖКХ вже це така, я вже на це наголошував, це радянська така спадщина. І коли зараз дуже активно змінилось вже питання житлового фонду багатоквартирного фонду, коли масово зараз активно, я це бачу, бо це йде через ЦНАП, створюється ОСББ, люди хочуть самостійно вирішувати питання і території, і самих будівель, де знаходяться їх квартири житлові, де вони проживають. А там, де люди не готові, там на допомогу приходять управляючі компанії, які замінюють комунальні ЖЕКи. Так, процес так. Не завершено, але розуміємо, що активно, в якійсь активно продовжується, і я сподіваюся, що він в скорому часі закінчиться, цей процес, тому що це вже вимога закону, це вимога Конституції, це свобода вирішувати питання, яке стосується твоєї приватної власності. Тому було запропоновано дійсно не просто змінити назву, а переформатувати сам функціонал цього департаменту, додати до нього таке розуміння, як розвиток інфраструктури, тому що ми з вами розуміємо, що дорога магістральна один відповідальний, пішохідна зона, інший відповідальний, бордюрна частина, прибордюрна частина, третя відповідальна, зелені насадження на пішохідній зоні, четверта відповідальна. Це не є що запропоновано? Дієво. Запропоновано об'єднати питання інфраструктури, обслуговування, як ми кажемо, і управління телекомунікації, і управління транспорту об'єднати в одному департаменті. Тому що, знову, управління транспорту, поясню чому. Дорогу будує один, розмітку на цій дорогі встановлює, затверджує другий, світлофор, дорожні знаки затверджує, встановлює третій. Це також
відповідно відображається на якості. Але у нас управління транспорту ще займається пасажирськими перевезеннями. Це, як здається, великий і проблемний такий, власне, шмат роботи. Ну, зараз, коли ми вже створили такі підприємства, як, наприклад, Миколаїв Пастранс і так далі, Миколаїв Електротранс, то є вже підрозділи, є комунальні установи, комунальні підприємства, які займаються цією функцією, безпосередньо займалися і займаються. І у нас вже зараз відкритий ринок для бізнесу, для підприємців-перевезників, які мають право також поряд з муніципальними підприємствами брати участь в конкурсах, перемагати і стимулювати свій бізнес таким самим чином. Управління транспорту, яке сьогодні існує в структурі виконавчої влади, воно перестане існувати взагалі чи стане структурним підрозділом в якомусь вигляді департаменту інфраструктури? Другий варіант, вона стане підпорядкована департаменту інфраструктури та транспорту і телекомунікаційного зв'язку міста Миколаєва. Я правильно розумію, з того, що прозвучало вище, що дублювання функцій між департаментом інфраструктури та районними адміністраціями максимально будете намагатися уникати? Так. Більш того, я хочу одразу повідомити, у нас вже створена комісія, яка буде, сьогодні було її перше засідання, я особисто входжу до склад цієї комісії, комісія, яка буде працювати над антикорупційною експертизою. Це також вимога чинного законодавства, тобто ми будемо перевіряти саме оці дублювання і виникнення можливих корупційних проявів, ризиків навіть, я б сказав. Ну, в мене таке враження, що у нас для цього існує цілий антикорупційний департамент. Знову ж таки, отут навіть в цій частині дублювання не виникає. Що створюється міською владою окрема комісія, хоча, в принципі, в структурі вже існує департамент. Департамент несе функцію виконавця. Він акумулює інформацію, він отримує заявки, він відпрацьовує. Комісія лише спостерігає, вирішує питання щодо нормативних актів, які виносяться в сесійну залу, туди на що не може впливати департамент антикорупційний, на регуляторні всі ці акти. Тобто це не буде стосуватися якихось земельних питань, там, відповідно, там, громадян і так далі. Тобто ми не будемо вивчати чиїсь декларації там, і таке інше. Ми будемо боротися із створенням умов, які потенційно можуть призвести до корупційних ризиків. А якщо не заперечуєте, давайте ще повернемося до дублювання функцій. Так. Ну, можливо, я щось неправильно розумію, але мені здається, що наразі існує потреба в такій досить детальній інвентаризації, щоб розібратися і якось звести в один те, що називається свод, кому у нас підпорядковані і які тротуари, зелені зони, дорожнє покриття, бордюри, все те, про що ви сказали вище. Чи не потрібно цієї роботи робити? Обов'язково потрібно, тому що ми повинні при цьому переході розуміти, з чим ми залишаємось, і що отримує новий спадкоємець там, в вигляді другого департаменту, що він має, які проблеми виникають і так далі. Я нещодавно також ініціював, був автором проведення зустрічі з експертом діджиталізації в Україні Янікою Мирило, яка вже ділилась цим досвідом у себе і досить позитивно оцінила нашу роботу з цього питання, тому що в нас дійсно вже є електронна Google-карта на Google-платформі, на якій відображена саме ця інвентаризація, про яку ви кажете. Вона є, тому що це наступне питання, яке я планував задати. Інвентаризація не просто її провести, а власне, щоб вона була в електронному вигляді, в електронному доступі так. І для громадян, ну і, власне, для представників виконавчої влади, які з цим будуть працювати. Так, і є, вона багатошарова. Зараз не всі ці шари ще відкриті для громадян. Вона допрацьовується, наповнюється, актуалізується. І після цього вже буде доступна і працівникам в межах внесення змін, і громадянам для того, щоб заявити про той чи інший сигнал. Навіть є така платформа, коли зі смартфона ти зможеш зайти на цю карту, сфотографувати там померлу кішку десь на проїжджій частині, або зламаний світлофор, або таке інше. Сфотографувати, це все відобразиться, і оператор побачить, що з одного того факту було там 3-4-5 звернень, і першочергове буде ліквідувати саме
саме за цією заявкою, саме за цим місцем, за цією геолокацією. Ну і серед інших позитивних наслідків, я так розумію, ми отримаємо те, що якщо міський голова на апаратній нараді буде запитувати, звертати увагу своїх підлеглих стосовно там якоїсь певної ями або стосовно там якоїсь спиляної, впавшої гілки чи впавшого дерева, то вже ніхто на кого пальцем показувати не буде, все буде зрозуміло, все буде те, що називається. Ну, так буде планшет або смартфон. В один клік може буде зрозуміти, хто балансоутримувач, ну, хто відповідає за той чи інший участок роботи, в якому він стані зараз, коли востаннє ремонтувався, які кошти витрачались і так далі. Тобто, який період часу, там, якесь розриття відкрите і не закрите, і скарги з цього питання зараз дуже багато, тому що ми знаємо, що сталося в Миколаєві, впало багато кілометрів колектору, багато розриттів. Це, звісно, викликає досить багато дискомфорту серед населення, але вони будуть розуміти, що це, через що, задля чого, за який кошт і коли це все закінчиться. Ну, звучить досить так приємно для вуха. Коли це буде реалізовано трошки нижче, ще по окремим новаціям. Серед іншого, запропоновано реорганізувати департамент архітектури та містобудування і розділити посади безпосередньо директора департаменту та головного архітектора. Чим це викликано і як це буде працювати? Це запропоновано особисто мною. Ну, по-перше, чому департамент, а не управління? Тому що вже було прийнято рішення в сесійній залі про затвердження попередньої структури, і там цей підрозділ звучить як департамент. І для того, щоб щось із ним зараз робити, потрібно завершити цю процедуру, бо він такий недооформлений залишився. Тобто він наділений повноваженням, але до них не приступив, до цих виконання цих повноважень. Тому, щоб вирішувати питання навіть переформатування, потрібно закінчити процедуру реєстрації їх як департаменту, і після цього вже дивитися їх функціонал, реєструвати по-новому їх положення також в сесійній залі, обговорювати це на депутатських комісіях, і робити антикорупційну експертизу і так далі. Чому розділення запропоновано між директором департаменту та головним архітектором, тому що, ну, особисто я розумію, от, на собі можу на своєму прикладі сказати, що коли департаментам надається біля 150 послуг, неможливо бути фахівцем з кожної з цих областей, тому що вони досить різнофахові. Для цього є спеціалісти, кожен з них має відповідну освіту спеціалізовану, навчається по 5 або більше років, тому, ну, не може такий Цезарь бути, який знає всього все це. З іншого боку, гарний головний архітектор, така творча людина повинна бути, я вважаю, і є у нас, може не бути досить потужним керівником і менеджером і розвивати сам департамент як підрозділ. Навіть ті питання, що вже більше, ну, майже 3 роки, можна сказати, вже управління не стало департаментом, це також, на мою думку, є в цьому якась провина саме керівника. От. І для того, щоб підвищити саме ефективність, управлінські функції, зовнішні відносини, стратегію розвитку, бюджети, фінансування, тобто всі ці побутові, там, кадрова політика, повинно відійти до одного керівника, а питання архетипу, містобудівних умов, тобто більш така спеціалізована робота, їй повинен займатися головний архітектор. І не завжди це може бути в одній людині об'єднано. Чи запропоновано в новій структурі розв'язати ту колізію, яка там у нас в якийсь момент виникла, стосовно директора департаменту фінансів і заступника міського голови? Пам'ятаєте, там в якийсь момент виникла ця колізія, і там виникали певні складнощі? Ну, особисто я не вважаю великим там злочином чи порушенням, коли заступник міського голови, профільний заступник, може ще й очолювати якийсь департамент, тому що це, по-перше, дуже економно відображається на бюджеті, тобто не потрібно, окрім заступника голови, витрачати кошти на заробітну плачу ще директора департаменту, і це скорочує строки розгляду документів, паперів, тому що на візування кожного документу, навіть через систему електронного документообороту, витрачається час, це додаткова ланка, ну, неефективна, на мій погляд. Ланка, коли це бюрократія, ось і багато шарів насловиться один на одного.
тих діючих заступників міського голови, які діють зараз, відповідно, них не відбулося жодних змін. Тобто до них не приєднувалося, не змінювалося, бо їх доведеться переголосовувати. І наразі це не дуже вчасно, мені здається. І не, ну, не дасть того ефекту, який може бути вивільнений лише один заступник вакантний, який зараз це той заступник, який повинен був відповідати за транспорт. Тобто, на мій погляд, відповідати лише за транспорт, мабуть, це велика розкіш. І тому під одним заступником, який буде контролювати, спрямовувати роботу департаменту інфраструктури та транспорту, це буде один заступник, він буде цим займатися. На іншого заступника можна або ліквідувати, посаду саму ліквідувати, ну, яку або, саме? Або зайняти, ну, перепоручити йому, передоручити виконання якихось інших функцій. Тобто серед заступників, які сьогодні є за існуючим штатним розкладом, там можливо якісь зміни функціоналу всередині? Ну, так? У нас розподіл обов'язків між заступниками розподіляється, ну, рішенням і розпорядженням міського голови. Тому він на власний розсуд може подивитись, ну, де якого координатора може не вистачати. Це саме може стосуватись і тих підрозділів, які зараз безпосередньо підпорядковані міському голові. І, ну, він, ну, тобто, автори нової структури на це, ну, це не головне. Не головне. Заступники, добре. Це не головне. Давайте поговоримо про те, що головне. Задекларована необхідність створення нового департаменту, а саме департаменту муніципальної безпеки. Що в функціоналі? По-перше, хочу сказати, що цей департамент не є інновацією. Ці департаменти вже багато років працюють в успішних обласних центрах України і на базі цих таких підрозділів, ну, вони можуть там по-різному називатися, але функціонал в них приблизно однаковий. На базі цих департаментів створені муніципальні варти, так звані. Тобто цей департамент повинен стати отим єдиним, скажімо, контролюючим органом, який буде працювати на вулиці, який буде вповноважений створювати протоколи, тобто фіксувати адміністративні правопорушення. Тому що ми багато дуже вивчали ці моменти і розуміємо, що навіть органи поліції, які зараз є вповноваженими органами охорони громадського правопорядку, вони, ну, по-перше, якщо на одній території станеться кримінальна якийсь злочин і адміністративне правопорушення, звісно, пріоритет буде надано кримінальному злочину. І вони також обмежені бюджетом і штатною чисельністю, і не досить завжди вистачає в них одиниць штатних для того, щоб охопити всю територію. В цьому департаменті можна ці питання вирішити. Окрім цього, цей департамент саме і буде відповідати за взаємодію між органами там, з питання звичайних ситуацій, органами національної поліції, іншими органами, які існують, співіснують на території міста Миколаєва. Зараз ми бачимо дуже багато актів вандалізму, актів псування майна комунального. Ми витрачаємо шалені кошти на охорону об'єктів, які належать місту Миколаєву через тендер, а могли б самі вирішити це питання і забезпечити безпеку навіть будівель або святкувань якихось великих, святкові дні, там, ярмарки і так далі. Тобто все це можна вирішувати силами свого підрозділу, свого департаменту, не витрачавши додаткових коштів на якісь... Це дійсно може працювати? В умовах діючого законодавства, там, я так, не знаю. Там, так, так. У нас зараз нема закону про муніципальну поліцію, але є можливість створювати організації, ліцензувати, навіть мати спеціалізовані засоби і зброю, там, в умову газову, для того, щоб вирішувати це питання. Окрім цього, до функціонування цього департаменту я ще запропонував віднести функції контролю за порушенням благоустрою, який зараз функціонально підпорядкований саме департаменту боротьби з корупцією, і це, на мій погляд, ну, не досить логічно. Тому що... Демонтаж незаконних конструкцій. Так. Він зараз у антикорупційного департаменту. Так. Це перейде все це запропоновано передати в департамент, який буде контролювати місто, виходити на вулиці, входити в склад робочих груп патрулювання з патрульною поліцією. І окрім цього, до цього ж департаменту ми запропонували
віднести функції, які зараз в районних адміністраціях щодо складання, я вже казав, адміністративних протоколів, бо зараз у нас функціонують 4 адміністративні комісії, які контролюють самі себе. І це є корупційний прояв, я вважаю, потенційно. Що мається на увазі, вони контролюють самі себе? Ну, тобто, ну, умовно кажучи, це 4 людини, яка в районі вийшли на вулицю, наприклад, в центральному районі зламана лавка, так, невідомими вандалами. Так. Ну, зафіксували. В чому тут корупційний прояв? Зафіксували і закрили за відсутністю там, чи за малозначністю і так далі. Замість того, щоб дійсно, ну, провести якісь, передати матеріали, контролювати і так далі. Тобто вони, ну, звісно, жоден підрозділ не буде під себе цю яму рити. Якщо ми це зосередимо і централізуємо, ну, то ми до цієї комісії зможемо хто в цьому випадку буде здійснювати контроль? Це вже буде вирішувати суд. Але ми будемо точно розуміти, що ці матеріали будуть туди передані, і хтось буде контролювати строки подання, хтось буде слідкувати за судовими рішеннями, оскарженнями в апеляційних інстанціях цих рішень і так далі. Тобто буде людина, буде посадова особа, яка буде за це відповідати, нести відповідальність. Задекларована необхідність створення так званого ситуаційного центру. І навіть вчора під час обговорення там досить так уже почали ламатися списи навколо цього і звучали закиди, що таким чином ми будемо дублювати вже існуючий кол-центр з лінією 1588. Так, лінія 1588 наразі існує як кол-центр, а не ситуаційний центр. Поясню, в чому різниця. Кол-центр збирає заявку і або рекомендує зверніться до тих, надати вам номер телефону такий-то, на який іноді може не дозвонитись просто. І на цьому ці функції взагалі закінчуються, передають цю інформацію надалі. Ситуаційний центр – це люди, які цілодобово знаходяться біля моніторів, бачать оці всі наші інтерактивні карти, бачать камери відеоспостереження. Поряд із ними сидять співробітники поліції, співробітники пожежних служб, представник муніципальної варти, медики, ну, будь-хто, хто впливає на оці речі надзвичайні в місті. Тобто вони між собою вже в цьому ситуаційному центрі ці питання вирішують і вже фіксують через чергові частини, вже фіксують, якщо це звернення громадян, фіксують згідно закону про звернення громадян. Тобто і у них заводяться спеціальні картки. Тобто це вже підрозділ, який також буде нести за щось відповідальність. Тому що зараз у нас можна йти в відділ звернення громадян при департаменті міського голови, можна прийти подати заяву в канцелярію, можна звернутися до там, безкінечно, безчисельна кількість всяких груп в Фейсбуках там, і так далі, де можна писати взагалі все, що завгодно. Ну, тобто це не досить серйозно, не завжди конструктивно. Багато критики до цього також існує, є безпідставна критика, тобто такі маніпулювання. Тобто цей ситуаційний центр дозволить вирішити це питання прозоре і також нести відповідальність. Добре, давайте змоделюємо ситуацію. Громадяни дзвонять в ситуаційний, ну, зараз громадяни дзвонять в кол-центр і повідомляють. На вулиці такій-то, там, умовно, на перехресті такому-то, порив каналізації. Тече по всій вулиці. Чекайте. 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 Або ми повідомимо тим, хто за це відповідає. І починається пошук відповідального. Тепер цей же громадянин в такій же ситуації дзвонить в ситуаційний центр. Що відбувається? Може, навіть не дзвонить. Може, цей порив ми побачили, або побачили через камеру, або побачив хтось. Давайте все-таки дзвонить. Добре, дзвонить громадянин. Номер фіксується. Да. Є вхідний номер його, є оператор, який прийняв. Ну, він пояснив, кому це запит був переданий, у нього є термін. Він каже, з вами зв'яжуться на протязі такого-то періоду. Громадянину цього не потрібно. Очевидно, громадянин не байдужий, що важливо, який переймається тим, що відбувається на наших вулицях і в нашому місті. Він телефонує в спеціальну службу для того, щоб максимально швидко представники, так, скоротити оце. Да, щоб максимально швидко представники Миколаївводоканалу приїхали і почали локалізувати проблему. От. І в цьому ситуаційному центрі в той момент вже сидить представник черговий від Миколаївводоканалу, і туди оперативно виїжджає їх там ремонтна бригада, умовно. І вирішується питання. Без оцих всіх бюрократичних. Тобто це такий мозок, єдиний мозок міста, де зосереджені не тільки міська влада, а й інші всі супутні підрозділи, інші підприємства, обслуговуючі і так далі.
Навіть з того, зараз ми цю всю історію досить так поверхнево обговорюємо, але вже стає зрозуміло, що для організації такого центру потрібно окреме приміщення із засобами, заведеними туди, засобами зв'язку, там, візуального контролю, ну і так далі. Я вже не говорю про власне наповнення фахівцями. Як ви це собі уявляєте? Ну, я, мабуть, чи є таке приміщення? Якщо його немає, то як швидко його можна знайти в міській комунальній власності і відповідним чином організувати? Я, мабуть, не маю права анонсувати ці заходи, тому що не є розпорядником коштів зі створення цього центру, але він насправді вже існує. В найближчому часі вже буде відкриття якесь. Ну, спочатку таке тестове, потім загальне відкриття, тобто вже на всі очі. Фахівці, керівники цих підрозділів, мабуть, пояснять про це більше, тому що я не фахівець цього питання, я бачу концепцію, я знаю, як воно має працювати. Більш того, я відвідував такий ситуаційний центр у місті Дніпрі на минулому тижні. Я відвідував ще раніше такий ситуаційний центр в Одесі. Містяни дуже гарно сприймають створення, вони відчувають на собі роботу цих фахівців. Тому воно має сенс. Запропонована реорганізація служби у справах дітей. І також запропонована досить серйозна реорганізація. Що пропонуєте і чому саме так? Запропоновано об'єднати всі підрозділи, які відповідають за захист прав дітей, в одну службу. Зараз існує така служба безпосередньо в Миколаївській міській раді і по одній такій службі в кожному районі. Кожній зі своїм керівником, у кожного керівника є своє бачення. Більш того, кожна районна адміністрація – це самостійний розпорядник коштів із різним рівнем фінансування. Тому люди, які виконують одні й ті самі функції, але в різних районах, отримують різну заробітну платню, вони по-різному можуть тлумачити своє профільне законодавство. Там одні керівники районів розуміють важливість цих питань, направляють на навчання, на підвищення кваліфікацію. Другі за рахунок цих служб там вирішують питання щодо прибирання території там, і таке інше. Тобто для того, щоб був єдиний підхід, єдине розуміння, єдина тарифна сітка заробітної платні, а саме найголовне була вертикаль і контроль за кожним працівником від трудової дисципліни, виконавчої, там, закінчуючи підвищенням рівня кваліфікації. Було запропоновано створити одну таку службу з одним керівником і представниками по всьому місту Миколаєву. Мені це, ну, я можу це казати, мені це знайомо, ми це пройшли і показали дуже гарний результат. Люди не відчують на собі цих змін, тому що вони так само будуть звертатись до тих же районних будівель районних адміністрацій, до тих самих фахівців, не розуміючи, що це вже інша служба. Це будуть віддалені робочі місця. Це те саме, що зробили півтора роки тому ми, коли я прийшов на свою посаду. Це дало великий результат, тому що, по-перше, вся інформація між нами акумулюється постійно, тобто ми обмінюємося цими даними. Є один керівник, є одна вертикаль, є контроль. І якщо цей департамент взагалі б став самостійним розпорядником бюджетних коштів і зміг під свої програми самостійно вибивати собі кошти в бюджет, закладати в бюджет міста, це було б взагалі ідеально, я вважаю. Ну і, власне, те, що можна прогнозувати, викличе певну дискусію і в суспільстві, і серед депутатів Миколаївської міської ради, а саме – задекларована необхідність збільшення загальної чисельності посадових осіб з 1050 до 1115. Ну, власне, навіть вчора під час обговорення ми чули, що, почекайте, а що ж відбувається? Ми вважали, що якщо мова йде про реорганізацію, то посадових осіб стане менше, а ви пропонуєте ще збільшити. Готові до цієї дискусії? Так, звісно, готовий. Немає. Я взагалі вважаю, що не повинно бути таких ось запитань, тому що у нас пройшла реформа децентралізації, багато повноважень були делеговано саме в міську владу, і наш функціонал постійно зростає, навантаження зростає, обсяг сфер впливу
Те, що називається наука, в першу чергу це стосується департаменту, який ви очолюєте, адміністративних послуг. Тому це в жодному випадку не пов'язано з моїм очоленням. Ні, це не те, що якийсь закид. Ну, от ми розуміємо, що стосується адміністративних послуг, дійсно функції передаються і потрібно з ними справлятися. І ті черги, які ми спостерігаємо так. у ваших підрозділах, ми розуміємо, що тут можна додати. Тобто, це... На велику мою радість не викликало ні в кого запитань, тому що дійсно штат центру надання адміністративних послуг потрібно збільшувати, тому що попит зростає, потужності повинні також зростати для того, щоб не виникало черг. Оцифрування, про яке ми говоримо, тобто діджиталізація, про яку ми постійно чуємо. Внесення цього в електронний формат теж хтось повинен робити. Це також люди, які повинні взяти папірець і 40 годин на тиждень відскановувати, забувати в базу. Колись, коли відпаде ця необхідність, завжди можна переглянути цю граничну штатну чисельність. І для нас особисто було дуже важливим, якщо проаналізувати цю структуру, ми збільшили в 3 підрозділах штатну чисельність. Це тільки ті підрозділи, які безпосередньо працюють із громадянами. Це управління захисту дітей. Служба захисту дітей, це департамент соціального захисту населення, а ми бачимо, що в них попит не менше, ніж в нашому департаменті, тому що йдемо і пільги, субсидії, монетизація субсидій і так далі. І департамент надання адміністративних послуг. Тобто ми збільшуємо ті двері, розширюємо, в які можуть заходити громадяни, для того, щоб їм було зручніше, в першу чергу. Ще крім цього, хочу сказати, що запропоноване збільшення штатної чисельності департаменту на 30 одиниць, і ці 30 одиниць, окрім безкоштовних послуг, надаються ще платні послуги. Тому ці люди, наразі, я можу сказати, що ми вже заробили більше, ніж 2 мільйони гривень. Ну, не те, що заробили, я не люблю таке слово, ми не дали цим коштам уйти з бюджету міста в якісь інші приватні або там державні структури. Тобто ми зберегли їх в бюджеті міста. І ці люди, в першу чергу самі на себе, не хочу сказати окупаємість, собі на заробітню платню вони зароблять собі самі законним шляхом. А от тема, яка також вчора під час дискусії вона так актуалізувалася, те, що називається, тема переведення паперових архівів у цифровий вигляд. Це ж насправді проблема. Це величезна проблема, це вже трагедія. Вона стосується так і міського архіву, так і нашого очолюваного мною департаменту. На жаль, ми оцифровуємо ці всі архіви, всі ці картотеки, цифровий вигляд для зручності нашої роботи і для пришвидшення надання послуг для громадян, але законодавець примушує нас зберігати ці архіви по 70 років, безстроково і так далі. В паперовому вигляді? Так. Тому що судова інстанція, наприклад, в жодному разі не прийме як доказову базу витяг з якогось реєстру. Тобто їм потрібна справа, прошита, пронумерована, там, жовтого кольору папер на друкарській машині надрукований. Коли. На жаль, іншого. Фантастика. Поки що це питання потрібно вирішувати загальнодержавному, законодавчому просторі. Ну і ще одна тема, яку не можу також не підняти в розмові, а саме. Ну, можу помилятися там на предмет 2015 року, але з 2016 року ми постійно чуємо, що переформатування структури виконавчих органів Миколаївської міської ради, воно має відбутися після того, як буде узгоджена, прийнята міською радою стратегія розвитку міста Миколаєва. А зараз те, що, власне, і очолювана вами робоча група цю роботу робить, ви плануєте і пропонуєте міняти структуру. А що у нас із стратегією? Питання стосовно стратегії не зовсім до мене. Хочу від себе пояснити, що цю стратегію і цю структуру повинен хтось написати. Стратегію, для того, щоб розробити стратегію, це потрібно або а. великі кошти, яких в міста немає, і б. Кількість професіоналів в структурі міста Миколаєва. Саме ця структура... Тобто, доки не змінимо структуру, стратегію... Я вважаю, що ці люди, які відповідно до цієї оновленої структури прийдуть і будуть вирішувати питання свої профільні, зможуть стати членами тих комісій, які будуть розробляти стратегію саме розвитку міста Миколаєва. За залученням фахівців, звісно, там інших навіть країн, інших держав, тобто фахівців на платній основі.
Що далі тепер буде відбуватися з тим документом, який власне ви власне вчора публічно обговорювали? Що далі буде відбуватися? Розуміємо, що вчора звучали зауваження. Ще очевидно, ви ще сказали, що і далі з'являються зауваження. Як вони будуть враховуватися? Який період часу вони ще будуть опрацьовуватися, і коли власне документ буде винесений на розгляд Миколаївської міської ради? Ну, за процедурою зараз це концепція, це проект. Зауваження можна буде висловлювати, я так трошки поправлю вас, зауваження можна висловлювати, коли вона вже запуститься і дасть якісь збої, тоді можна робити зауваження. Зараз можна надавати пропозиції. Ми ці пропозиції зараз збираємо, на підставі цього я всі ці пропозиції і оцю концепцію презентовану узагальнюю і на виконання розпорядження міського голови передаю йому. Він, як керівник міста, вже залучає там юридичний департамент, ще якихось. Ну, якісь дедлайни визначені? Ну, особисто для мене дедлайн, чим швидше, тим краще, тому що ми вже запізнились на декілька років, я вважаю, і вже багато шансів для міста ми втратили. Тому чекати довго я не бачу сенсу, і та робота, яка нами зроблена, через півроку не буде мати жодного сенсу, бо ще щось зміниться, Ну, добре. Так чи інакше, все те, про що ми говорили вище, воно стосується виконання бюджету міста Миколаєва. Так. Ну, зараз 2019 рік, відповідно, 2019 рік. Ті бюджетні програми, ті видатки, які заплановані в бюджеті, вони заплановані відповідно до тієї структури, яка працює. Ті зміни, які ви пропонуєте, ну, логічно, вони будуть потребувати якісь відповідно змін до бюджету. Або це вже можна закладати в бюджет 2020 року. Відповідь на це питання я зможу надати, коли зрозумію, що цей результат нашої роботи буде проголосовано сесією в сесійному залі. Тобто ця структура повинна прийматись також сесійно. І як швидко це станеться, ну, мені, на жаль, невідомо. В будь-якому разі, навіть якщо це станеться в найближчий час, на що я дуже сподіваюся, можна завжди внести коригування до вже діючого бюджету, бо насправді ж в місті коштів не стало не більше, не менше від тієї структури. Просто повинно грамотно їх перерозподілити, бо програми і функції міста ж не змінюються кардинально. Тобто сума видатків не змінюється. І більше, ніж у нас є, розподілити ми не зможемо. Тому просто потрібно підійти буде потім до проєкту перерозподілу бюджету, тобто внесення змін до існуючого вже бюджету. Ну, про те, про що ми говорили вище, там воно зрозуміло навіть з того, що розпорядники можуть суми в межах певних розпорядників будуть мінятися. Так. І мінятися кардинально. Якщо ми у районних адміністрацій забираємо функцію там догляду за зеленими насадженнями, так це ми мільйони гривень маємо перерозподілити. Це так. Тільки в цій частині. Так. Ну, це велика робота, вона нас чекає і потрібно зробити. Добре, є ще, скажімо, користуючись нагодою, оскільки ви у нас очолюєте один із стратегічних департаментів Миколаївської міської ради діючих, не можна не запитати, які новини від департаменту адмінпослуг наразі є? Що запустили останнім часом, які, можливо, нові сервіси, що плануєте запустити і як, власне, покращити життя миколаївців? Дякую за запитання, дякую, що визнали наш департамент стратегічно. Слухайте, саме життя, це не я, це саме життя визнає. Дякую. Хочу з радістю сказати, що з моменту нашої останньої зустрічі ми вже остаточно запустили наш електронний реєстр жителів Миколаєва. Ми не стоїмо на місці. Зараз можу вже сказати, що пілотно спочатку рішення виконкому було підключено один район управління соціального захисту населення до цього реєстру для того, щоб унеможливити необхідність звертатись людині в нас стояти в чергах за довідкою, щоб потім віднести її до управління. Зараз управління самостійно входить в цей реєстр, роздруковує все необхідні. Я закінчу. Зараз я вже можу сказати, що всі 4 райони міста працюють в цьому реєстрі. Ми навіть розповсюдили інформацію, навіть зробили табличку, що якщо у вас в службі соціального захисту вимагають цю довідку, повідомляйте про це нам, тому що це неправильно. І є зворотній зв'язок? Вимагають? Продовжують вимагати? Ні, скарг поки що не було.
Будемо сподіватися, що так і буде далі. Скарб от про що не було, і тому і тих самих черг буде значно менше. Зараз ми вже прийняли заявки, перейшли законодавчо всі ці етапи, і вже, я сподіваюся, десь з понеділка будемо підключати Миколаївводоканал також до цього реєстру. Ну і будемо рухатись далі. Далі у нас пенсійний фонд, весь нотаріат, всі реєстрації майна. І, ну, тобто все те, що першочергово попитом користується у нас СНАПі. Серед планів на майбутнє, хочу сказати, що досить на гарному такому етапі, майже на фінальному, у нас стоїть питання щодо співпраці з органами реєстрації актів цивільного стану, що також дозволить деякі функції, законодавчо це вже врегульовано, деякі функції радців продублювати у нас і в єдиному вікні, як то кажуть, в єдиному просторі вирішити питання, ну, наприклад, навіть комплексної такої послуги, як зареєструвати дитину, тут же її зареєструвати місце її проживання. Тут же оформити закордонний паспорт на цю дитину з народження, ми знаємо, що це можливо. Тобто в одному просторі з сплатою одного держмита і так далі. Також наступним етапом у нас впровадження 4 послуг, поки що не буду казати, яких ми зараз технічно це обробляємо, 4 послуг сервісних центрів МВС, бивших МРЕО. Тобто також, ну, ми йдемо до того, що всі питання по максимуму повинні вирішуватись в одному з просторі. Сподіваюсь, комфортному для миколаївців просто. Дмитро Лазарєв, директор департаменту з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради, не бувся нашим гостем, відповідав на наші питання. Дякую, все найкраще. Успіхів вам. До побачення. До побачення.